До кінця липня в Житомирському обласному лабораторному центрі безкоштовно перевіряють овочі та фрукти на вмістні нітратів. Лабораторії зазначили, приносити можна навіть ті, що мають кісточки. Крім того, безкоштовно можна перевірити лісові ягоди та гриби на вміст радіонуклідів. Приносять вони до нас в кімнату прийому проб, 105-й кабінет. Необхідна кількість для цього на вміст нітратів саме, це не менше 500 грам. Приходять до нас, пишуть заяву, ми це все записуємо, оформляємо і віддаємо відповідну лабораторію. Також ми визначаємо вміст радіонуклідів в ягодах, в грибах. Зараз якраз сезон, люди збирають. Вони також можуть нам доставити сюди. Об'єм повинен бути не менше кілограма. Якщо там щось останеться, ми, звичайно, повертаємо. Ми, як то кажуть, зона, яка постраждала в Чорнобильській катастрофі, тому можуть бути випадки, що є перевищення місто радіонуклідів. Тому кожен бажаючий також може принести нам. Ми це безкоштовно до кінця місяця зробимо. Зазвичай перевірити овочі та фрукти на вміст нітратів коштує близько 60 гривень. Коштує визначення вмісту нітратів 46 гривень 61 копійка. Це без ПДВ. Тобто, відповідно, ще до цієї суми потрібно додати 20% ПДВ. Ми вирішили скористатися можливістю та безкоштовно дізнатися вміст нітратів у ковені та дині, які придбали на торгівельному майданчику по вулиці Довженка. Соковиті літні дари виявилися безпечними для вживання. Норма кавунів не більше 60 мг на кілограм, дині 90 мг на кілограм, але і там дуже добрі показники. Диня показала 15,6 мг на кілограм, арбуз 11,6. Спочатку літа перевищень вмісту нітратів у фруктах не було виявлено, кажуть в лабораторії. Фрукти і ягоди – ні, овочі – да, буряк, капуста дає перевищення. Приносити на дослідження фрукти, ягоди, гриби або овочі можна з 8:30 протягом робочого тижня. Результат вам повідомлять до кінця дня.